Містере, ваш коментар по матчу і чи ця нічия – це втрата важливих очок для команди? Ми добре підготувалися після матчу спорту. Футболісти були повністю мотивованими після переїздів і цілком відновилися, щоб почати гру. Гадаю, на неї вплинула червона картка. Звичайно, усі наші плани та мотивація гравців перетворилися на емоції через те, що є речі, яких наша команда не може контролювати. Чому так важко було протягом двох таймів? І чи є у вас запитання до арбітру? Гадаю, гравці працювали із шаленою енергією протягом обох таймів. Знов-таки, у першому таймі ми виправили помилки, створювали моменти від самого початку. Знадобився певний час, щоб команда розігралася, вони вийшли і забили гол. Вважаю, що ми створили ще кілька шансів, а потім гру було порушено, що тією чи іншою мірою змусило нас змінити тактику на більш компактну, за допомогою якої ми намагалися зберегти результат і використовували швидкі комбінації до кінця матчу. Вилучення Ракицького спірне, чи немає у вас запитань по цьому вилученню? Ні, це було чисте і чесне перехоплення м'яча, що було видно з усіх боків. На мою думку, великою помилкою арбітра було звернутися до ВАР. Він знаходився близько. Для мене це соромно, що арбітр ВАР вилучає когось за такий підкат. Тому я не думаю, що ця червона картка була справедливою. Це нечесно стосовно гравця, який її отримав, бо він виконує свою роботу і робить підкат для оборони. І це впливає на план гри команди, що змінюється після матчу посеред тижня та вимагає багато додаткових сил. Коли команда залишилася в меншості, як ви перебудовували гру? На жаль, ми маємо досвід у цьому, тому намагаємося діяти компактно і близько один до одного, щоб суперникам доводилося грати з флангів і в нас з'являлися нагоди перехопити м'яч та тиснути на них. Команда добре попрацювала приблизно до 90-ї хвилини, а потім ми пропустили.